сьогодні відбудеться вже не перший і маю надію, що кінцевий розгляд справи. Хлопці з однієї військових частин Збройних сил України подали позов щодо на військову частину, на керівництво військової частини щодо недотримання умов контракту, а саме матеріальне, грошове забезпечення. Хлопців викинули зі штатного розпису та не подали документи щодо признання їх, надання їм статусу учасника бойових дій. В Тернополі і попередньо в Рівному, не бачив ще документів, в Рівному хлопці виграли, але в цій військовій частині є і наші земляки. Частина військова, де ми служимо, порушила умови контракту. І ці умови не були виправлені, і ми обратились до суду по місцю жительства. Зараз ми проходимо суд по розриву контракту. Далі порушуємо кримінальну справу. Є питання в нас по виплатах, по наших документах, тому що перебуваючи 3 місяці з січня по березень в зоні АТО, дивним чином наші всі відрядження, бойові розпорядження, всі документи пропали. Це питання до Служби безпеки України, до військової контррозвідки, як так військовослужбовці були в зоні і якщо частина, припустимо, не знала, де ми були, чому частина не піднімала питання, де ми знаходимося. Нас відправили в зону без транспорту, без одягу, без зброї. Нам не виплачували кошти за участь в АТО, за бойові операції, деяким навіть, вийшло, що документи наші щезли, що ми, оказується, ніде не були. І відталкуючись від цього, нам нема що вам платити. Зони АТО забрали, приїхали ми на постійне місце постійної дислокації, військову частину. Нас поселили, думали, временно, на деякий час поселили в дуже маленьке приміщення, де було 2 кімнатки, десь по 6 квадратів, і жило нас там 12 чоловік. Плесінь, сирость. Один з наших побратимів заробив астму. Після того, як ми почали скаржитися, нам казали добре-добре, з одної кімнати, де ми жили, нас пересадили в палатку. Це десь через місяць часу. Палатка була така сама, вся в дірах, вся в плесневі, умов для помиття, навіть елементарно помити зуби, помити ноги, не було.